Всім привіт! Сьогодні 26 вересня 2023 року. І роздивимося інвертор і генератор Сенсі. А я зразу перейду до упаковочної коробочки. Маркіровочка, от його SC9000i. Дана моделька на 7,5 кВт, це робоча потужність, пікова 8,5 кВт. Друзі, виробляється даний інвертор в Китаї, країна походження також Китай. Провірено вже на ринку не одним роком. Отзиви тільки гарні. Показую його з усіх сторін. Іде він на таких транспортувальних колесах. Показую його, друзі. Транспортувальна ручка. Бачите, відкидується. Отак гарненько з фіксатором. Фіксатор убрали, убралась ручка. І покажу от задні колеса. Бачите, фіксується інвертор. Во, ногою беру. З допомогою такого ножного тормоза. Все, вже нікуди він у вас не покатиться. Добротний інвертор. Повторюсь, продали вже не один такий. Тільки чуємо слова благодарності. Даний інвертор запускається з помощью ручного стартера, а також з помощью електростартера. З помощью електростартера показую отакі два брілочка. З помощью оцих брілочків і запускаємо. І також можна вручну отак запустити з помощью електростартером. Ну, не забуваємо включити кнопку положення ON. І тоді вже з помощью ручного і електростартера запускаємо. Тут у нас подача палива, воздушна заслонка відкривається електрично. Є в нас роз'ємчик на 12 вольт, можете акумуляторну батарею підзарядити. Також економ-режим. У нас в даному випадку відключений, при запуску відключаємо. Далі ми дивимося, що можна, от є, є у вас такий же інвертор, більшу мощність, можна підключати ще одного. Дві 16-амперні вилочки, одна на 32 ампера. І бачите, на кожну є свій виключатель для подачі електроенергії. Також інформаційне табло, на якому ви побачите напругу, герці, моточаси общої роботи, а також від одного запуска до другого запуска інвертора. Так, подивимося, в комплектації йдуть дві 16-амперні вилочки на 32 ампера, для підзаряду акумуляторної батареї, лієчка, свічний ключ, отверточка, то есть все необхідне. Все є. Хотів, друзі, от показати так, доступ до мастила у нас йде з цієї сторони. От я зняв кришечку, от бачите, щуп, а от зливна пробочка. Для того, щоб легше було відкрутити доступ, є така ось заглушечка. Заглушечку знімаєте, відкручуєте. Тут також є під низом заглушка. І зливається мастило. Злили, потім от заливна горловина залили. І приступили до роботи. Дивіться, показую. Отак от просто вставляється і з помощью отаких двох винтів зажимається. Так, вихлопна тут з боку і ручний стартер. Тут бензобак з указником. Даний бензобак у нас на 26 літрів. Отак.
Тут от технічні характеристики. Робоча потужність пікова. І, друзі, хочу добратися от сюди. Ящик такий мощний, що не можна відтягнути. Отут ця кришечка, я її спеціально відкрутив, для того, щоб ви заглянули всередину разом зі мною. Так, дивимося. Тут у нас фільтр, воздушний карбуратор, свіча, акумулятор. Тобто, отак я все показую. Чому він такий от тихенький, друзі? Тому що, подивіться, який тут мощний я от зняв поролон. Отакий добротний, закритий з усіх сторін і обезшумлений. Зараз ми от зібрали. Запуск робиться дуже просто. Бачите, ми включили, відкрили паливо. З помощю кнопки можна запускати. Повторюся, з помощю отакий брелочок, пультик запускати, а також ручним. Що попробуємо запустити з помощю кнопочки. Нажали, бачите, відпустили. Все, він запустився. Це він на всю потужність запустився. Включаю, друзі, економ режим. Ви чуєте, як працює? От зараз відійду буквально на 1.5 метра. От його робота, друзі. Уміють робити китайці. Зупиняти також можна з допомогою цієї кнопочки. Дивіться, нажав. І він у нас зупинився. Відключаємо економ режим. Я хочу пультом спробувати запустити. На пульту, бачите, от старт. Нажали. Нажали і відпустили. Бачите, він запустився. Переводимо в економ режим. Бачите, показують вольтаж, моточаси, герці. Ну як-то так. Також зупинити. Ми пробуємо все так. Отакий, друзі, мощний, цікавий інвертор. Продає компанія «Електромотор». Ціна на сайті скрізь однакова. Ну, а звернувшись за номером телефона 063-426-1010 або написавши на Viber, ви можете поговорити про ціну. Заходьте на сайт «Електромотора». Всігда раді допомогти з вибором генераторів. Да також генераторів інверторних. Всім на миру, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі 063-426-1010.